На підприємстві зараз перебуває близько 80 тварин. Всього одночасно може перебувати понад 150. Тварини в різних зонах. В цих карантинних вольєрах протягом 7 днів в очікуванні стерилізації знаходяться собаки, яких відловили на вулицях міста. Після операції, яка робиться також на підприємстві, ще 7 днів вони знаходитимуться у вольєрах на перетримці. Після їх відвезуть туди, звідки взяли. Відлов, стерилізація, повернення на місце відлову. Такий алгоритм передбачає програма поводження з котами і собаками та регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами. Евтаназія робитиметься у декількох випадках. Це передбачені законодавством випадки та нашим договором, тобто це евтаназія до тварин, які невиліковно хворі, тобто це ті захворювання, які несумісні з життям для тварини, та новонароджені сліпі цуценята 1-2 дня від їх народження. Да, наша основна задача – відловити, простерилізувати та прилаштувати тварину. Якщо вже не знаходиться власник, то ми її повертаємо обратно, назад до ареалу її перебування. Втім, агресивних, хворих тварин ні в якому разі ми на вулиці нашого міста не повертаємо, тому що наша задача – це забезпечити безпеку наших громадян, наших містян. Востаннє безпритульних тварин в Миколаєві рахували у 2018 році. Тоді цифра склала близько 5000 особин. Зоозахисні організації нарахували на 2000 більше. З початку 2020 року через Центр захисту пройшло 750 тварин. Нагадаємо, в Миколаєві майже 2 роки не приймали програму поводження з безпритульними тваринами. 23 липня депутати міської ради проголосували за цю програму. Раніше на розгляд депутатського корпусу виносились різні проекти, розроблені зоозахисними організаціями, департаментом житлово-комунального господарства та іншими. Однак жоден з них не набрав достатньої кількості голосів. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.